Василь Коломієць приїхав на реабілітацію з Вінницької області. У Миколаївській лікарні вчиться ходити на протезах. Сьогодні працює на доріжці для тренування ходьби. Розповідає, протези отримав на Вінницькому підприємстві минулого року. Серпень. Але потім був у мене перерив. Ну, поки навчився, поки став. Потім півроку перерву робив операцію. То, якщо розхажуюсь, то практично нормально. Вже пробував на палки ставати, ну просто тут брусья трошки не такі. Нічого, дитину скільки вчат ходити? Рік? Ну постараємося раніше трошки. Фізична терапевтка Богдана Моргунова каже, це друге заняття з військовим. Підвісну систему для зменшення навантаження під час ходьби не використовують. Є підвісна доріжка, де можна обхоплювати, але наші бійці, вони такі з характером, не хочуть допоміжних засобів, все на своїх руках. І чому тут від самого простішого переходити з сидячого в стояче положення, утримувати рівновагу і від перших кроків до підйому, спуску і ходьби по сходах. У Вінниці, каже Василь Коломієць, тренувався 2 години в день. Тут – 1. Окрім ходьби на протезах, працює з гантелями, щоб укріпити м'язи рук. Боєць розповідає, ноги втратив під час розмінування Київщини в квітні минулого року. На фронт вирішив піти, вже будучи військовим на пенсії. Міна самоліквідатор. Почав працювати, а хто його знає, наскільки він був встановлений. Зразу вищі ступнів підірвало, потім вони вищі підрізали. Пішла гангрена. Хотіли спасти хоча б одне коліно, не вийшло. Потеря крові, білка. Тут ще в мене осколочний жиєт. Пішла гангрена, вирізали прес повністю. Тут в мене сітка стоїть. На реабілітацію у Миколинці приїхав також Анатолій. Боєць родом з Маріуполя. З березня минулого року воював на Бердянському напрямку. Поблизу села Приютне Запорізької області отримав травму. Виходили з позиції, мінялися вже на вечір. І в час руху був прихід міни. Бачимо, що йде обмеження в колінному суглобі, нога тобто не згинається. При поступленні в нас була амплітуда десь градусів 90 в такому положенні. І за тиждень часу ми вже його зігнули до такого рівня. І в нас ще є 2 тижні. І плануємо, скажімо так, амплітуду по максимальному збільшити. Після осколкових поранень проходить реабілітацію Анатолій Годзіч з Хмельницької області. Чоловік – боєць 46-ї бригади. Воював на Донецькому та Запорізькому напрямках. У серпні отримав поранення. У лікарні вже тиждень. Ну, я так думаю, що скинули з дрона типа гранату, бо отримав осколки в руку, бік і в коліну. Лікувався в Запоріжжі, Дніпро, Кривий Ріг і в Тернополі. Прогресія трошки нову дає згинати. А це кабінет психолога. Сьогодні на прийомі Артем Русалкін. Боєць родом з Енергодара Запорізької області. Каже, у військо пішов у 2021 році. В мене сталося горе. У мене не стало матері, і я для того, щоб якось не потрапити там, знаєте, там, в алкоголь чи що, то я пішов служити на срочну службу. І потім, коли почалася війна з 24 лютого, у серпні я підписав контракт до кінця військового стану. Отримав травму, був обстріл, я прятався в окоп наш викопаний, і просто самуніція, тобто та каска, броня, автомат, неправильно приземлився. У мене двійний перелом. 3 тижні назад я був на милицях. Зараз я вже ходжу без милиць. З ветеранами та діючими військовими працює психологиня Валентина Ковальчук. Працюємо з дуже різними запитами. В когось є оті наслідки гострої травми, в когось вже там починає формуватися посттравматичний стресовий розлад. Я це все намагаюся визначити за допомогою діагностичних тестів. І тоді вже по тому ми дивимося, чи підключаємо психотерапевта, чи психіатра. Іноді показана якась, і, звичайно, медикаментозна ще терапія додатково. Якщо приходять сюди такими закритими, знаєте, дивляться з-під лоба, якось бояться говорити, то потрошки за допомогою цієї методики КПТ ми говоримо, ми проговорюємо, ми підключаємо таку когнітивну складову, тобто ми дивимося, де можна поведінку змінити для того, щоб покращити своє життя. До повномасштабної війни Миколаївська обласна фізіотерапевтична лікарня працювала лише з цивільними. Тут проходили реабілітацію люди з інвалідністю, зокрема діти з ДЦП.
А також пацієнти після травм і захворювань, розповідає головна медична сестра Любов Гладій. Після повномасштабного вторгнення почали приймати й бійців. Навантаження зросло, тому що лікарня наша не була така, скажімо, готова до прийому військових. Трошки входили ми довго в цю колію, скажімо так, трошечки важко було і морально, і фізично, але ми війшли в норму і працюємо зараз. Зараз у лікарні проходять реабілітацію як військові, так і цивільні. Загалом у медзакладі 190 місць. Від початку війни в нас ми пролікували 2600 хлопців військових, а на зараз, на сьогоднішній день, 45 чоловік є, що мають приїхати з обласної лікарні і з психоневрологічної лікарні, ну, то буде десь 50 чоловік. З бійцями працює 4 мультидисциплінарних команди. Туди входять і лікар ФРМ, фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог, сестри медичні з реабілітації, помічники ерготерапевта, фізичного терапевта. Оце є команда, яка працює з кожним військовим, яка займається. У нас є у цей зал, є масажний кабінет, є фізкабінет, є кабінети психолога, де займаються з хлопцями окремо, з кожним індивідуальна програма складена. Нагадаю, зараз в Тернопільській області реабілітацію можна пройти у 8 лікарнях. До кінця року реабілітаційні відділення відкриють ще в 4, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, реабілітація безкоштовна як для військових, так і цивільних. Богдана Савицька, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.